Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Наші вітання, друзі, долучайтеся до нашого ефіру. До ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. В студії для вас працюють Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Отож, сьогодні на базі публічного простору біля Запорізького обласного центру молоді в рамках всеукраїнської кампанії «Я за вело» відбулось підписання декларації про наміри розвивати велосипедну інфраструктуру. Йдеться на сайті spilno.hub.org. Від кого залежить розвиток велоінфраструктури у Запоріжжі і як це вплине на безпеку містян на дорогах, дізнаємося сьогодні у програмі. З нами в студії Ганна Дворна, виконавча директорка громадської організації «Спільно Хаб», та Павло Шадрін, член громадської організації «Спільно Хаб». Вітаємо вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, докладніше про цю декларацію, про її основну мету і про те, на кого вона перш за все розрахована. Отже, декларація «Я за вело» 2020 року. Ця декларація – це частина громадської кампанії «Я за вело», яка реалізується національною коаліцією велосипедних громадських організацій «Українська велосипедна мережа». Декларація, вона відкрита для підписання усіма кандидатами та кандидатками до органів місцевого самоврядування, тобто це вибори на мера та депутатський корпус, яке голосування відбудеться 25 жовтня 2020 року. Що цією кампанією передбачається, з чого ми прагнемо, яких цілей? Це покращення змісту виборчих кампаній і суспільного дискурсу через включення місцевих політиків до змістовних дискусій і підготовки пропозицій конкретних рішень для виборців. Це підзвітність і відповідальність місцевих політиків. Тобто, кампанія створена таким чином, ці декларації, що вони дуже прості, прозорі, і будь-хто з жителів або журналістів може легко контролювати виконання пунктів цієї декларації, потім при невиконанні притягнути політиків до політичної відповідальності. І що ціль, що одна, це вища якість життя в наших громадах через розвиток сталої мобільності, в тому числі велосипедного та пішохідного руху. Чому саме зараз вирішили, власне, запустити цей захід? Саме захід чи кампанія? Бо кампанія також починалася ще з 2015 року. Я маю на увазі щодо декларації підписання, передвиборча кампанія йде, можливо, саме зараз це така гаряча пора, що інколи кандидати можуть виконати те, що хочуть. Власне, зараз у нас з вами кінцевий тиждень перед днем виборів, 25 жовтня місцеві вибори різних рівнів, і відповідно саме зараз кандидати намагаються все ж таки зустрітися з тими виборцями, які будуть їх обирати до місцевих рад, до обласних рад і районних рад, і відповідно задекларувати перед ними певні зобов'язання, які вони хотіли би виконати в наступні 5 років. То, власне, ми намагаємося зробити так, аби у Запоріжжі і наші партнери в інших містах в рамках Української велосипедної мережі, щоб кандидати і кандидатки задекларували, власне, це бачення розвитку велосипедної інфраструктури, розвитку загальної інфраструктури дорожньої, щоб у нас якомога менше з'являлося дорожньо-транспортних пригод, і у нас була нульова смертність на дорогах. І, відповідно, тому саме зараз було обрано можливість проведення заходу, але декларація є відкритою до підписання за будь-яких обставин до дня виборів. Лише в день тиші має залишатися день тиші. До того моменту кандидати і кандидатки, які знаходяться на самоізоляції або за певних обставин, не змогли сьогодні прийти до нас на захід для того, аби підписати це публічно, прозоро і підзвітно. Вони можуть цю декларацію собі скачати, роздрукувати, підписати, сфотографувати, надіслати нам. Ми обов'язково також поінформуємо власне наших підписників у соціальних мережах про те, що є і інші нові кандидати і кандидатки, які також долучилися до кампанії «Я за вело» і готові задекларувати те, що вони будуть розвивати велосипедну інфраструктуру разом з нами за безпечними намірами. Якщо кандидати, ті, які підписали, оберуть їх депутатами, вони офіційно повинні щодо декларації все виконувати, чи це лише підпис, а потім результату ніякого?
Власне, сьогодні була досить велика і значна дискусія завдяки нашій модераторці, в зв'язку з тим, що кандидати і кандидатки могли деякі положення декларації задекларувати зі змінами. Тобто у них є варіант декларації, у нас є їхній варіант декларації, в якому вони під деякими пунктами писали свої зауваження щодо того, як вони бачать розвиток цього пункту. Наприклад, 5% щодо бюджету міста на дороги, зокрема, на те, щоб разом з дорожньою інфраструктурою розвивалася і велосипедна інфраструктура. Вони вважають, що не впевнені, чи зможуть забезпечити цей пункт, або ще ряд інших пунктів, які також були під час обговорення. І вони так і декларували в деклараціях, що я готовий, але з певними уточненнями саме це виконувати. Декларація не несе юридичного змісту. Це, скоріше, публічна заява про те, що певний кандидат чи кандидатка на посаду мера, чи на посаду депутата чи депутатки готова в майбутньому розвивати велосипедну інфраструктуру і сприяти тому, аби рішення, якими опікується депутатський корпус, враховували потреби велосипедистів. Невже ці 5% – це занадто велика сума? Комусь здається, що це завелика сума, але насправді те, скільки виділялось коштів торік і на цей рік, це замало, щоб у найближчому майбутньому побачити щось велосипедне в Запоріжжі. Тому, типу, ці 5% від бюджету на дороги, це дасть можливість більш стрімко розвивати велосипедну інфраструктуру і зробити наше місто більш безпечним вже найближчі роки, скажімо так. Хто долучився до створення цієї декларації і які пункти вона містить? Ця декларація, вона спочатку створювалася ще у 2015 року на попередні вибори. І потроху змінюється, модерується українською велосипедною мережею. Тобто це така велика національна компанія. Щодо пунктів. Так. Зараз вона містить 9 пунктів. Ми можемо їх зараз зачитати. Отже, перший пункт. Запровадити у складі виконавчої гілки міської влади посаду міського уповноваженого з велосипедного транспорту або велосипедний офіцер. Та або сектор розвитку велосипедного транспорту. Тобто або конкретна людина, або напрям. Давайте тоді про кожен пункт будемо окремо говорити. Тобто зараз в нашій області, власне, немає такої людини, яка б могла б цим займатися. Власне, посада велосипедного офіцера або уповноваженого з розвитку велосипедної інфраструктури, вона завжди в інших містах зазвичай призначається на громадських засадах. Тобто це як помічник депутата чи помічник міського голови, які не отримують за це зарплату і не мають офіційного договору про працевлаштування або волонтерство, але це певний мандат на здійснення того, аби задекларувати перед депутатським корпусом, що є людина, яка завжди має відповідати за розвиток велосипедної інфраструктури і поєднує комунікацію між усіма відповідними структурами, включаючи депутатський корпус і включаючи всі райони та управління і комунальні установи, які можуть займатися розвитком велосипедної інфраструктури. І також у Запоріжжі станом на зараз немає сектору з розвитку велосипедного транспорту чи велосипедної інфраструктури. У нас є профільний департамент інфраструктури та благоустрою Запорізької міської ради і є район, які опікуються кожен по-своєму розвитком велосипедної інфраструктури за діючою концепцією. Втім, це, скоріше, таке побажання для того, аби в майбутньому все ж таки розробити сектор розвитку велоінфраструктури і велотранспорту для того, аби була певна людина чи певний пул людей, які зможуть забезпечувати розвиток велосипедної інфраструктури і займатися суто цим напрямком, аби він нікуди не випадав і ніхто про нього не забував. Хто повинен обирати цього координатора? Це громадськість або департамент сам? Щоб власне, не було ось суперечок потім. Власне, на нашу думку, це має бути спільне рішення між профільним департаментом інфраструктури та благоустрою Запорізької міської ради, департаментом транспорту, можливо, департаментом архітектури, і також у зв'язку з громадськими організаціями профільними і ініціативними групами, які хотіли би і були би зацікавлені у цій посаді. І, звісно ж, разом з частиною або депутатського корпусу, або виконавчої гілки,
гілки влади, тобто або міським головою, чи заступником міського голови. Це таке спільне рішення, яке, імовірніше за все, має бути винесено на сесію міської ради, і тоді ця посада вже з допомогою депутатського корпусу буде закріплена на громадських засадах для того, аби така людина існувала, і в неї був певний мандат на вирішення цих питань. До речі, немає такого пункту у програмі розвитку інфраструктури? Станом на зараз у концепції розвитку велосипедної інфраструктури, як і в програмі, рекомендовано в майбутньому здійснити таку посаду, але вона не є обов'язковою. Саме тому ми намагалися сьогодні ще раз з кандидатами задекларувати, що ця посада все ж таки є досить вагомою для того, аби цілісно підходити до розвитку велосипедної інфраструктури. І в майбутньому було би добре проговорити всі деталі, пов'язані з цією посадою і з цим сектором окремим, який вже буде виконавчій гілці влади. Саме тому це, скоріше, зараз перший крок до обговорення цієї посади у Запоріжжі і створення такого сектору з розвитку велосипедної інфраструктури. Щодо наступних пунктів. Отже, другий пункт – забезпечити імплементацію концепції розвитку велосипедної інфраструктури міста Запоріжжя, яка вже затверджена на сесії Запорізької міської ради від 30 жовтня 2019 року, та продовжити розробку та виконання міської цільової програми з розвитку велосипедної інфраструктури шляхом виділення місцевих бюджетних коштів або залучення додаткових державних, міжнародних тощо. Що це означає? Тобто, є вже розроблена концепція розвитку інфраструктури міста Запоріжжя, яка передбачає саме стратегію, за якою потрібно першочергово маршрути, які треба робити, яка буває інфраструктура, та рекомендації щодо саме яка і де має бути. Тобто велодоріжки, велопішохідні зони, велосмуги, смуги суміжного руху громадським транспортом, наприклад, це приклади. Також це концепція, це документ, який прийнятий, яким бажано, необхідно керуватись при розробці проєктно-кошторисних документацій при реконструкціях, ремонті вулиць. Також є програма розвитку велосипедної інфраструктури міста Запоріжжя на 19-21 роки. Це конкретна програма з передбаченим, яка передбачає виділення бюджетних коштів вже саме на розробку цієї проєктно-кошторисної документації та будівництво велосипедної інфраструктури. Пам'ятаємо, що в цьому році повинно було вже розпочатись будівництво велодоріжки. Що з нею ситуація? Вам не повідомляє влада? Наскільки нам відомо, є дефіцит бюджету за цих карантинних обмежень, пандемії, цього всього. Тому скоротили цю статтю бюджету, залишили певну суму на розробку проєктно-кошторисної документації на наступний етап велодоріжки по набережній. Гарантій немає? Наразі гарантій нам не дає ні департамент інфраструктури та благоустрою, ні депутатський корпус, тому що все залежатиме вже, ймовірніше за все, від нового депутатського скликання, коли буде бюджетна сесія, ми всі будемо слідкувати за цим, тому відповідно до цієї майбутньої бюджетної сесії ми маємо разом з департаментом підготувати скориговану програму розвитку велосипедної інфраструктури, в якій ми дуже сподіваємося, що не лише з'явиться, назад додасться рядочок про будівництво за існуючими проєктно-кошторисними документаціями, але і з'явиться нові рядочки на нові проєктно-кошторисні документації, і наступного року ми, власне, зможемо бачити це будівництво вживу. Під час підписання декларації про це говорили і з кандидатами та кандидатками? Ми, власне, наголошували на тому, аби взагалі виділяти бюджет на розвиток велосипедної інфраструктури і на діючу програму. Але загалом обговорювали те, що треба, скоріше, не просто виділяти, а збільшити кількість видатків на програму розвитку велосипедної інфраструктури в Запоріжжі. Також в декларації є пункт про створення і погодження профільних програм. Що мається на увазі? Власне, це є пункт, який пов'язаний з тим, аби розвивати велосипедну інфраструктуру. Просто в Запоріжжі це називається як програма розвитку велосипедної інфраструктури. Вона є цільовою, міською, належить місту, бюджетується переважно за кошти містян, наші з вами податки, і, відповідно, в майбутньому може бути добюджетована ще з допомогою спонсорських коштів, різних інвестицій або міжнародної технічної допомоги. Саме сьогодні відбувся цей захід, тобто підписання цієї декларації. Можемо вже говорити про результати? Хто долучився? Без прізвищ, звісно.
Якщо говорити без прізвищ, то ми, якщо можна назвати назви партій, то ми би назвали їх. Власне, до нас долучилися до підписання учора, бо, на жаль, не змогли сьогодні представники від Об'єднаної демократичної сили, зокрема, Сила людей. Сьогодні до нас долучилися представники на посаду, власне, на посади і депутатського корпусу, і кандидата в мери від Європейської солідарності. Також сьогодні з нами підписав один кандидат, який кандидує до міської ради і до обласної ради. Тобто в майбутньому це можливість співпрацювати із обласною радою щодо розвитку велосипедної інфраструктури в усій області. До нас сьогодні також долучилися представники радикальної партії Ляшка. Окрім того, до нас долучилися представники партії Зелених України, які також підписали декларацію, представники партії Батьківщини. І ми очікуємо найближчим часом ще підписання від незалежного кандидата в мери, який кандидує самостійно, і також очікуємо на підписання, не знаємо за яких обставин до нас сьогодні не змогли долучитися представники партії «Порядок» і відповідно партії «Єднання», але ми дуже очікуємо до п'ятниці включно підписання від них з цих декларацій, власне, фотографування з підписами, їхніми надсилання нам для того, аби ми могли опублікувати їх публічно як заяву про наміри розвивати велосипедну інфраструктуру. І нам би хотілося якогось діалогу із цими партіями також, тому що за певних обставин нам невідомих сьогодні, на жаль, цього діалогу з ними не відбулося, але ми дуже вдячні всім тим іншим, хто сьогодні прийшов і підписав і зміг про це заявити публічно. Це для нас дуже цінно, як і для всієї велосипедної спільноти Запоріжжя. Давайте ще раз тоді нагадаємо тим кандидатам і кандидаткам, які не долучилися, але, можливо, є у них бажання. Куди заходити, де завантажувати цю декларацію і далі дії які? Отже, зайти на сторінку в інтернеті 2020.велотранспорт.info. Це сторінка саме під цю кампанію. Там дуже легко зорієнтуватися, знайти цю декларацію, скачати. Але ми би хотіли зауважити, що там знаходиться декларація всеукраїнського масштабу, а ми у зв'язку з тим, що у нас є діюча програма розвитку велосипедної інфраструктури і вже затверджена і розроблена концепція розвитку велосипедної інфраструктури, разом з організаторами ми прийняли спільне рішення задекларувати трохи змінену декларацію для Запоріжжя, бо вона для нас є дуже важливою. І відповідно декларацію я завела запорізького формату, можна знайти на сторінці громадської організації «Спільнохаб» у події підписання декларації я завела у Запоріжжі. У Фейсбуці. У Фейсбуці скачати собі. Будь-де, власне, роздрукувати на будь-якому діючому апараті, який роздрукує, підписати і надіслати нам скан-копії в повідомлення до нашої сторінки чи на офіційну пошту громадської організації «Спільнохаб». І таким чином ми зможемо також задекларувати публічно і опублікувати, що ці кандидати і кандидатки готові розвивати велосипедну інфраструктуру в Запоріжжі. До 24 жовтня. До 23 жовтня, тому що 24 жовтня вже День тиші, ми би дуже хотіли також його залишити таким за законом, тому ми офіційно і публічно будемо заявляти про те, хто до нас долучився, зокрема, до цієї кампанії, до 23 жовтня, до 23.59 у кандидатів і кандидаток є намір надіслати нам підписані декларації, якщо вони не змогли прийти сьогодні і публічно це підписати під час заходу, і ми обов'язково до 23.59 спробуємо всіх згадати і всіх опублікувати, хто здійснив цей намір вживу з нами під час публічного заходу, або здійснив це вдома, на роботі, чи будь-де, де йому було зручно роздрукувати декларацію. Чи можна вже після 25 жовтня новообраним депутатам теж підписувати таку декларацію? Власне, після 25 жовтня ми, скоріше, будемо дивитися, хто пройшов, уже із ними співпрацювати. Маю ще також наголосити, що я забула згадати про те, що до нас також долучилися представники партії «За майбутнє», які підписали і забрали ще кілька, власне, підписала номер один з їхнього списку партії. І також вона забрала з собою кілька примірників декларації «Я завела» і обіцялася сьогодні-завтра підписати ще з частиною
перших номерів, які йдуть у списку, підписати також з ними, аби задекларувати це публічно вже таким списком партії, скоріше. Це також дуже важливо, ми закликаємо до цього. Це теж можна робити. Це також можна робити, це відкрито. Нам важливо було сьогодні побачити або перших номерів у списках партій, або тих, хто, власне, іде одразу за ними для того, аби публічно задекларувати це. Але ми раді тому, що партії йдуть вперед і готові декларувати це разом зі своїми списками там в 5-10-20 людей. Це також дуже цінно, тому, власне, до цієї кампанії є сенс долучатися до 23 жовтня включно. Надалі ми вже будемо дивитися, хто є переможцями і переможницями у цій гонці, і співпрацювати з новим депутатським корпусом, аби, власне, робити наше місто більш безпечним і комфортним. Давайте тоді повернемось до пунктів, знову ж таки, декларації, зрозуміти, які ви виокремили проблеми щодо велосипедизації Запоріжжя. Добре. Отже, наступний пункт третій. Ініціювати і забезпечити появу нових вулиць та площ, вільних від автомобільного руху. Періодичне або постійне перекриття центру міста та зелених зон від руху автомобілів, створення рекреаційних велопішохідних доріжок та інші подібні заходи. Залишаємося на цьому пункті, щоб обговорити його. Давайте, мабуть, наступне, тому що у нас залишається обмаль часу, але всі, добре, мабуть, зрозуміли, що це питання таке нагальне, але, мабуть, потребує дуже довгого часу для обговорення на міському рівні. Так, це обов'язково в дискусії. Пункт четвертий. Забезпечити встановлення зручних та безпечних стійок для зберігання велосипедів, велопарковки біля міської ради, її управлінь, комунальних підприємств та інших комунальних закладів. У випадках, коли такі стійки вже існують, на прохання велосипедних активістів організувати їх обстеження, опитування користувачів та у разі потреби провести їх оновлення, переміщення або розширення. Тобто, ми знаємо, що велопарківки бувають найрізноманітніші і краще встановлювати ті, які рекомендуються. Це П-подібні, прості, надійні. Ті, які все-таки в місті з'являються. Так, вони мають, власне, містити три точки для того, аби зручно зафіксувати велосипед. Вони можуть бути не лише П-подібні, але зберігати оцю можливість трьох точок для того, аби фіксувати власний велосипед. Давайте велосипед з колесами, щоб які це можна було пристібнути. Пункт п'ятий. Саме цей пункт цікавий. Ініціювати виділення не менше 5% коштів на будівництво велосипедної інфраструктури від передбачених у місцевому бюджеті ресурсів на будівництво, ремонт та утримання доріг. Також сприяти вже говорили. Так. Також сприяти виділенню окремих коштів на популяризацію велосипеда як транспорту. Добренько. Шостий пункт. При реконструкції та капітальному ремонті вулиці забезпечити дотримання державних будівельних норм, відповідно до яких облаштування велосипедної інфраструктури є обов'язковим, а також врахування державних технічних стандартів планування та проєктування велосипедної інфраструктури, загальні вимоги, задля облаштування безпечної та комфортної веломережі. Ми цю тему дуже часто обговорюємо на Суспільному, що не всі норми, це таки, коли і йде реконструкція вулиці, дотримуються. Наступний пункт. Сьомий пункт. Визначити безпеку руху і нульову смертність Vision Zero на дорогах як пріоритет своєї роботи та закріпити це відповідними стратегічними документами. Зокрема, не підвищувати швидкісні ліміти на вулицях Запоріжжя понад 50 км на годину та ініціювати додаткове обмеження швидкості для вулиць з високою інтенсивністю вело- і пішохідного руху, працювати над аналізом причин ДТП з тяжкими наслідками у місцях концентрації ДТП, сприяти встановленню камер автоматичної фіксації порушень ПДР у Запоріжжі. Наступний пункт, восьмий. Сприяти професійному навчанню та підвищенню кваліфікації працівників інфраструктурних та транспортних управлінь і департаментів щодо планування, проєктування та будівництва велосипедної інфраструктури. І останній пункт. Дуже важливо. Дев'ятий пункт, останній. При розробці проєктів міської інфраструктури обов'язково враховувати затверджені стратегічні документи, що містять бачення та конкретні заходи щодо сфери міської мобільності. Такі, наприклад, як стратегія розвитку міста, концепція інтегрованого розвитку, план стайл мобільності та інші.
У нас залишається менше хвилини, тож давайте ще раз нагадаємо, ви зазначили, що декларація у вільному доступі, де її можна побачити нашим слухачам і почитати нашим слухачам. Власне, слухачам і слухачкам, а також кандидатам і кандидаткам на різних рівнях до Запорізької міської ради та обласної міської ради ми закликаємо зайти на сторінку громадської організації «Спільно хаб» у Фейсбуці, знайти захід підписання декларації «Я завело у Запоріжжі», відкрити його, знайти там декларацію, яка є посиланням для скачування для Запоріжжя, кандидатам і кандидаткам підписати, надіслати нам у повідомленнях або на офіційну пошту громадської організації «Спільно хаб» для публікування як декларування публічного і всім бажаючим ознайомитися з тим, чого ми хотіли би вимагати від кандидатів і кандидаток в майбутні 5 років для того, аби зробити наше місто безпечним, комфортним і зручним для велосипедистів, велосипедисток, людей з інвалідністю, пішоходів в першу чергу і всіх інших учасників дорожнього руху. Ну що ж, подивимось, друзі, які будуть результати 25 жовтня, і подивимося, як буде велосипедизація в Запоріжжі розвиватися далі. Нагадаємо, що сьогодні ми говорили про велосипедну декларацію, створену в рамках кампанії «Я завело», і з нами були Ганна Дворна, виконавча директорка громадської організації «Спільно хаб», та Павло Шадрін, член цієї ж громадської організації. Ми дуже вам дякуємо. Дякуємо. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».